Завжди мріяв так зробити. Друзі, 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 давайте самі собі поаплодуємо. Ми на пошті розпочинаємо алкогольно-розважальну програму «Музичний коктейль», де ми будемо запрошувати відомі тернопільські гурти і готувати коктейль з їхньою назвою, який буде відповідати їхній музиці. Тому ви зможете безпосередньо скуштувати свій улюблений гурт на смак, як би це дивно не звучало. Сьогодні ми запросили гурт Red Side. Давайте ще раз поаплодуємо собі. Я їх давно знаю, багато фанатів їх знає, але хто не знає, зараз ми будемо з ними знайомитися. Але ви обов'язково в коментарях напишіть, кого б ви хотіли, щоб ми сюди запросили, і ми обов'язково будемо читати всі коментарі, дослуховуватися до вашої думки, і в наступних програмах, можливо, саме ваш улюблений гурт попаде до нас за бар. Отож, мене звати Микола, і давайте знайомитися з гуртом. Це в нас соліст Борис. Круто. Борис! Аплодуємо, аплодуємо, друзі. Так. Наступний в нас гітарист Олег. Бас-гітара Віталік, він же бармен, він же бас-гітарист ще раз, людина, яка сьогодні буде готувати цей перший коктейль з назвою Red Side. Ну і... Круто, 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 так. І барабанщик, якого звати, ви не повірите, Олег також, так. В нас два Олега в гурті. Так, сьогодні обов'язково загадаю між ними двома бажання, а бажання в нас тільки одне. Будемо сподіватися, що до того моменту, коли ми закінчимо зйомки наших програм, воно обов'язково вже збудеться. А можливо, ще й на середині, а можливо, і після першої. Ну, думаю, віримо в ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Отож, розпочнемо спочатку з питань. Я, оскільки вас знаю давним-давно, почну фамільярно говорити з Борисом. Боря, розкажи, будь ласка, як створився ваш гурт взагалі? Де ви всі познайомилися, з чого ви починали і як ви дійшли до того формату, який зараз, на сьогоднішній день, відбувається? Що в 1998 рік? Це рік народження, якщо що. Збиралися просто, щоб пограти музику. Тобто я з дитинства ходив у музичну школу, спочатку на гітару, з тим не пішло. Закінчив винятку по класу саксофон. Але потім повернувся до гітари, приїхав навчатися в Тернопіль. До речі, хто не знав, Микола і Олег – це мої одногрупники. Так, ми вчилися разом. Ви думаєте, чому ми перші в цій програмі? Це все… Це кумівство. Так, намагаємося викорінити це все. Але поки що користуємося. І факт того, що ми з Олегом познайомились, коли навчалися в університеті. І він любив той самий тип музики грати, що і я. І, в принципі, ми пробували на початках, там ще в університеті, щось там десь виступати і так далі. Потім ми зрозуміли, що нам треба ще сапортів в команду. І тут ми згадуємо, що у нас Олег грає на бас-гітарі, але винятку він все-таки став барабанщиком у нас. І нам треба було... Класне реформатування. Тому що басіста було легше знайти, ніж барабанщика. Ну, але почнемо з того, що ми всі інженери, але ви створили музичний гурт, грубо кажучи. Все, типу, це, ну, все робилося по схемі. Технічна освіта допомагає в створенні такого. Так, а потім ми дуже багато шукали, дуже багато часу зайняло на те для пошуку басіста. І одного разу просто Віталік прийшов зі своїм іншим гуртом на репетицію з іншим гуртом, побачив, що ми, яку ми музику граємо, він каже: «Ого, ніхіра собі, я теж таки хочу». Круто. Чи, коротше, і забрали в нього паспорт, і тепер він до сих пір з ними грає. Ні, тільки свідоцтво доступ про народження поки що забрали. Поки що тільки свідоцтво про народження. В кожного, Боря, чим зараз займаєшся, окрім того, що ти соліст гурту Red Side? До війни ми займалися активною організацією патріотичних заходів у нас на Тернопільщині, області і взагалі в Україні. Але так як зараз заходи ти open air ніде не проведеш, тому все це трошки призупинилось. Ми далі стараємось нашим воїнам допомагати волонтерити, чим як можемо, знаходити їм всі необхідні речі, які вони запрошують. І спільними зусиллями все це якось знаходимо. А також
Ще ми з Олегом займаємося дечим, але він вже розкаже це друге. Так, зараз ми перейдемо. Я не розкажу. Це дуже круто, хлопці. Зараз важливо допомагати нашим Збройним силам. Всі ми до цього долучаємося. Не забувайте донатити на ЗСУ, допомагати чим можете. Працювати, вірити в перемогу і все буде круто. А тепер переходимо до наступного питання. Олег, тож чим ви займаєтеся зараз з Борисом, крім того, що, граєте музику і волонтерите? Ну, основну нашу діяльність зараз кажуть поза камерами, а так, то ми друкуємо принти на футболках зараз, так. Коротше, не відпускає нас, як то, щоб ми були разом. Ми завжди разом з Борисом. Я займаюся... Окрім того, що ти барабанщик. Олег, ти працюєш? Робота, де ти працюєш? Я працюю на будівництві і хочу спитати, як признатися друзям, що вони геї. Це вже щось. Ну, якось ми над цим подумаємо. До речі, можете написати в коментарях, як допомогти друзям зрозуміти, що вони геї. Дуже допоможете, Олег. Ну і людина, яка буде сьогодні нам готувати коктейль авторський, який він розробив вже цей. Віталік, розкажи трішки про себе, як ну, з хлопцями прийшов. Ти, наскільки я знаю, наймолодший учасник гурту. Ну так. Не знущаються, не, морально не давлять на тебе. Так, ясно. Все круто, та, все в дружній формі. А ви часто збираєтеся, час, коли ви не репетируєте, коли ви не займаєтеся музикою, чи ви збираєтеся десь посидіти дружньою компанією? Вони приходять до мене на роботу майже кожен день посидіти. Ні, але ми не п'ємо. Ви не п'єте? Ми просто була. До речі, наступне питання. Хотів, як в гурту з алкоголем? Добре. Часто кажуть, що неймовірно. Крепко. Так, розкажіть трошки про свою музику. Як вона розвивалася, що ви грали спочатку і що ви граєте зараз? І до чого ви, в принципі, рухаєтеся? Потім інтро, потім... Добре. Потім може бути якийсь бріч, а потім приспів. Дуже круто. А стиль музики який? Певно, що альтернативний. Задурні мене тримають. Нью метал. Ню. Альтернатив. Я тільки ню почув, думав, що вони роздіваються на сцені. Так, коли буває. Ну, взагалі, в основному Віталік. Нам як це? Ну, дуже важко було визначити якісь конкретні прямо музики, бо в нас пісні досить відрізняються одна від іншої. Зараз ми такі трошки стали ще важче музику грати. І кажуть, так, тяжіє реально до металу, але це щось таке прогресивний рок, альтернатива, щось таке. Ну і в метал скочимося помалу. До речі, вас дуже знімаємося, куди скочимося. У вас дуже суттєва зміна в музиці відбулася після Борисової травми, яку він отримав в нас на пошті. До речі, друзі, так. Але ми в цьому не винні. Він сам скакав під музику і просто зламав собі ногу. Хотів запитатися наступне: чим ви надихаєтеся в створенні своєї музики? Де ви берете натхнення, ідеї? Можливо, ви там прослуховування інших гуртів, можливо, якісь емоції. Ми по факту слухаємо таку трішки різну музику в їхніх напрямках. Тобто кожен має свого улюбленого гурта. Виконавця, так? Так. І коли ми приходимо писати щось нове, кожен бере зі свого улюбленого виконавця і щось в одну пісню вкладає. Круто. Потім... Це не то, що ми крадемо. Ні, ми надихаємося. Кожен надихається різними гуртами і потім все. Це так можна надихатися, що капець. Насправді, ну так, як Борис сказав, ми слухаємо досить, є в нас різні гурти, які ми слухаємо, але ми як-то помічаємо деякі фішечки, які нам подобаються, ми хотіли би якось по-своєму використати. Інтегрувати в свою музику безпосередньо. Такий мікс різних стилів, який перестаєш з одне в якусь течію плюс. Деколи це як творчий людей буває, або дуже поганий настрій, або дуже хороший настрій. Ти такий піднесений, тебе щось прям з тебе лізе творчість, ти такий є, щось нове. Потім приходиш, кажеш, дивіться, що маю, і такі всі. Дуже поганий настрій, ми починаємо писати вже люту метал-корщину. Коли гарний настрій, то у нас виходить щось типу. Ну це як з алкоголем, окремо він класний, але коли його змішати в коктейль, виходить ще крутіше і в декілька разів дорожче. Розкажи, будь ласка, про історію створення коктейлю Red Side. Як ти прийшов до цієї ідеї? Чи ти надихався музикою, чи ти просто подумав, ну червоне та й червоне, бо Red? Ні, насправді було таке свято Хеллоуін, точніше воно наближувалось. І ми вирішили на роботі придумати тематичний коктейль для цього свята.
Ну і методом просто проби воно придумалось на барі, щоб внести нові позиції. Розкажи, будь ласка, на основі чого цей коктейль? На основі абсенту. Міцно, дуже міцно, друзі. Ну, в принципі, як і музика гурту Red Side, яка з кожним разом стає все міцніше. Тобто коктейлі на пошті. Олег, один з багатьох сомельє на пошті, який проходить тестування коктейлів. Це ти з тих сомельє, яких виносять потім після того, так? Сомельє, якого просто не виносять ні від чого. Ага, ясно. Через це він і сомельє. До речі, Олег сьогодні якось найменше говорив. Чого так? Просто наскільки я вас знаю, Олег багато любить спілкуватися. Він ще тверез. Ага, це все справа, ще. Це міняє. Ще. Вже тверезий, на жаль. Далі ще крицають все виправити. Так, і ми скуштуємо, який він на смак, звичайно. Абсент дійсно. Я не готовий був сьогодні пити настільки міцний алкоголь. Якщо справді. Але що не зробиш заради глядачів? Ми, як я вже казав, ми пропагуємо барну культуру. Щоб люди пили якісний алкоголь. Вау, зараз буде ще шоу якесь. Просто випусти пару. Можеш вийти. Окей, давай, пасую. Зроби коктейлю добре. Так, що ти зараз не вилізла, я це знаю. Так повністю? Так. Справжня магія, друзі. О. Виглядає як цукерка барбариста. Офігеть. Далі візьми на роботу. Я вже трошки змію. Так, зараз Віталік доробить решту коктейлів і ми нарешті скуштуємо. Друзі, коктейлі нарешті наші готові і давайте вже будемо їх нарешті куштувати. Поки одна людина тільки знає, який він на смак, зараз буду знати і я. Ну, мамочка. Давно не пив нічого на абсенті. Це дуже круто. Це взагалі не відчувається міцно, але я впевнений, якщо всадити такий один-два, тобі буде набагато веселіше, якщо ти прийдеш сумний. Ну і це дуже смачний народ. Особливо в кого горло болить, може допомогти. Так. Як цукерич. Це мені, знаєте, що нагадує... Забув, як називається ця штука. Не людяник. Чорний такий десерт подовгостий. Лакриця. Лакриця, так. Да. На смак дійсно як лакриця. Хто любить. Морозиво називається. Так, лакриця ще. Він до сих пір думає, що це, і що морозиво це ковбаса. Дякую гурту Red Side, які сьогодні до нас прийшли. Вас всіх попрошу, як і більшість блогерів, хоч ми ще не набрали таких масштабів, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночки, пишіть в коментарях, що ви бажаєте тут побачити. І заходьте на пошту на смачні коктейлі. До нових зустрічей. З вами була передача «Алкогольно-розважальна. Музичний коктейль». Па-па!